Вітаю! Ефір телеканалу «Віта» продовжує програма «На часі». Вінницьких школярів масово відправляють додому. У центрі на Соборній стріляли, а на залізничному вокзалі замість українського прапора вже майорить російський триколор. Це лише частина тієї інформації, яка сьогодні в день блискавично ширилася містом, яка спровокувала справжню паніку серед городян. Наскільки ця інформація правдива, хто її поширює та як на неї, власне, потрібно реагувати? Про це говоримо із нашим сьогоднішнім гостем. Це заступник Вінницької міського голови Володимир Слишинський. Володимир Іванович, вітаю вас. Добрий вечір. Тож, дійсно, чи підтвердилась хоча б якась інформація серед тієї маси інфи, яка ширилась містом? Не підтвердилась. У нас в місті Вінниці досить спокійна ситуація. Ніяких триколорів немає, ніякої стрільби немає, ніяких диверсантів, як то розповідають, теж немає. Значить, всі, хто приїжджає в місто Вінниці, у нас проводиться перевірка, що то за люди, як там. Так що в нас підстав для турбот немає. Просто в місто Вінниці заїхало досить велика кількість дітей, ну дехто з батьками це на Баринку викружало. Ну, багато хто може сприйняв, що такий приїзд, таку велику кількість автобусів, за те, що це вже якісь заїжджі гості, десь сепаратисти з Росії, але це не відповідає дійсності. Ситуація абсолютно контрольована. Ви говорите про те, що всі, хто приїжджають у місто, вони перевіряються. Я так думаю, ви маєте на увазі блокпости. Так, ми вживаємо заходи, і це і блокпости, і це поселення в готелів, і це розселення на квартирах масово, скільки людей. Ця ситуація, я кажу, тримається на контролі, оскільки в нас є повністю координація роботи всіх служб. Це і міліція, і служба безпеки, і прокуратура, і суди також, як можна, і громадські організації по охороні громадського порядку, там і самообороною. У нас з усіма налажені досить тісні робочі обставини. Всі діють як один єдиний механізм, відпрацьовані алгоритми роботи, тому підстав для турбот немає. Тому що задача номер один наша – це забезпечити життєдіяльність міста, щоб жителі відчували себе безпечно, спокійно, як кажуть, і, як завжди, як кажуть, могли спокійно собі гуляти по місту. Зараз, знаєте, краще показати по місту, як вийти, подивитися, скільки в нас багато гуляє дітей, батьків. Це саме краще буде, кажуть, спростування тих чуток, які ширяться по місту. Але як би там не було, якщо ми говоримо дійсно про сьогоднішній день, інформація просто, можна сказати, сипалася. Зокрема, і на нас. Ми не встигали реагувати, ми не знали, що говорити людям. Але, знову ж таки, чи можна говорити, що сьогодні у нас почалась інформаційна війна, і чому саме 7 травня? Ну, я хотів би сказати, що це розпочалось не сьогодні, це почалось декілька днів назад. Значить, дійсно, деякі люди зацікавлені в тому, щоб просто-напросто місто Вінниці не було спокійна ситуація. Як би зірвати? Які люди? Нам ці люди відомі. Я просто не хочу назвати прізвище. Нам ці люди відомі. Відпрацьовуються ці всі варіанти. У всякому випадку, ще раз хочу підкреслити, що підстав для турбот немає. Чому можливо на сьогодні? Це тому, що просто-напросто сьогодні проводиться навчання. Це взаємодія між різними структурами. Це на випадок якби захоплення там вдруг якихось військових дій. Просто зараз проводиться навчання по місту Вінниці. І можливо, дехто це сприйняв, як кажуть, про те, що відбувається якісь захоплення. Ну, які саме об'єкти відпрацьовуються? Це відпрацьовується взаємодія правоохоронних структур, військових частин, самооборони, органів державної влади, органів місцевого самоврядування. МЧС в тому числі і військкомат. Навіщо потрібно цим людям, прізвища яких ви не хочете називати, навіщо збурювати людей, навіщо порушувати якийсь спокій? Ну, ви знаєте, я скажу, що дехто хоче використати свої якісь певні власні амбіції, дехто хоче з кимось звести рахунки. Дехто отримав певне фінансування, якщо ви так говорите. Деяких людей використовують просто, знаєте, кажуть, в тему, що вони самі не розуміють ту, що вони є, як кажуть, маленький гвинтик великій грі. Ще не маніпулюють? Так. Да. А хто фінансує? Чи є якась інформація? Тут я не можу сказати, хто фінансує. Чи пов'язано такий інформаційний потік сьогоднішньої інформації, пов'язаний він з тим, що незабаром ми святкуватимемо 9 травня? Ви знаєте, ми просто заручники тої великої інформаційної війни, яка ведеться між Україною, ну, як кажуть, Росією з Україною. Коли були заяви на центральному рівні про те, що 9 травня будуть там якісь протиправні дії відносно ветеранів, відповідно, місто Вінниця не може бути осторонь. Однак я хотів би просто запевнити всіх, що нам це ситуація відома. Нашим ветеранам нема що турбуватися. Дотримання правопорядку в місті буде забезпечено як 7 числа, як 8, так і 9 травня. Тобто можна говорити про те, що святкування пройде абсолютно спокійно? Так. Да.
святкування пройде абсолютно спокійно. Ми докладаємо до цього всіх зусиль, і я впевнений, що буде все нормально. Чи варто людям виходити на, можливо, якісь масові гуляння, на відвідування якихось цікавих об'єктів в місті Вінниці 9 травня? Чи, власне, все ж таки краще залишитися Ні. вдома? Ні, люди можуть гуляти собі спокійно. Так, як вони хочуть. Єдине, що ми звернулися до різних політичних сил, про те, щоб не проводити ніяких політичних заходів, які б могли б в якійсь мірі бути спровоковані або, наприклад, ну, невірно, я кажу, трактовані, чи там, може, хтось не спровокував. Але взагалі люди можуть виходити собі спокійно, як вони хочуть, прогулюватися, дивитися, то, що їм подобається, в тому числі і з дітьми, проблем немає ніяких. Чи з розумінням поставилися деякі політичні організації, до яких ви звернулися з метою, бо вони не проводили політичні акції? Так, да, багато політичних організацій відносилися з розумінням. А незадоволені були? Ну, ви знаєте, завжди бувають незадоволені. Але тим не менше, ви знаєте, я скажу, що міська влада настроєна рішуче. Я кажу, ми вживаємо всіх заходів для того, щоб не допустити порушення ніякого громадського порядку. Тим більше, якщо так казати, нам відомі потенційно люди, які можуть цим займатися. І вони попереджені, що на відміну, можливо, від інших, міська влада буде діяти жорстко. Якщо вони десь провокують, ну, все одно рано чи пізно ми їх знайдемо, достанемо, і вони понесуть відповідальність за те, що вони натворили, якщо вони про таке не думають. Ви сказали жорстку відповідальність, що ви маєте на увазі? Ну, це вже коли достануть, тоді побачать. Зрозуміло. Якщо повернути знову ж таки до інформаційної війни, чи може бути це пов'язано з тим, що як би там не було, ми безпосередньо, я маю на увазі, наша область межує із Придністров'ям? Ви знаєте, тут не тільки це. Я вам скажу, місто Вінниця відрізняється в Україні тим, що в ним досить стабільна ситуація. І багатьом це дуже не подобається. Тим більше місто Вінниці є кандидатом у президенти Петро Порошенко, який має найбільш високий рейтинг. Тож теж багатьом не подобається. І безумовно, багато хто, можливо, хоче якось провокувати якісь певні дії, щоб показати, що Вінниця – це не настільки стабільний регіон, щоб десь підірвати імідж нашого міста. Ну, цього не буде. Тиждень тому усю Україну сколихнули події, які відбулися в Одесі. Чи можливий взагалі одеський сценарій у нас у Вінниці? Ні, я думаю, що у нас в місті Вінниці такий сценарій неможливий. По-перше, у нас немає сепаратистів, стільки, як там в Одесі. У нас зовсім інша ситуація, у нас зовсім інше відношення людей до подій, які відбуваються. Тобто є в нас зовсім інший менталітет, і взагалі говорю, що менталітет вінничан відрізняється від менталітету всіх України. У нас у людей, наших вінничан, вже більше такий, можна сказати, європейська свідомість. Ми більше настроєні на позитив, чим на негатив. І то, що для нас дуже цінно, і то нам хочеться вберегти. Ви говорите про менталітет людей, але все ж таки на сьогоднішньому прикладі чітко бачимо, що люди, наші вінничани, дуже сильно піддаються паніці. Так, да, люди піддаються. Ну, давайте так, декілька місяців проводиться інформаційна війна. І, безумовно, вона не може залишитися, ну, не залишити свого впливу. До мене теж багато хто дзвонить з моїх знайомих, родичів, там можна чи йти в школу, чи можна там ще якісь навчальні заклади. Я кажу дуже просту річ. У мене мої діти ходять спокійно в школу, ходять в садики, значить, на роботу. Сім'я знаходиться в місті Вінниці, нікуди не вивозиться, всі знаходяться на місці, тому що немає ніяких підстав взагалі для турбуватися. Знову ж таки, що говорити про людей, як їм потрібно реагувати на подібного роду інформацію? Ви знаєте, я вам скажу так, що якщо є дійсно якась важлива інформація, це не від того, що одна баба сказала, де хтось комусь щось передав. Якщо вони самі щось бачать на свої очі, підозрили, вони можуть звернутися, наприклад, на чергові служби міліції, служби безпеки, нашу диспетчерську службу. Це з одного боку. З іншого боку, ви знаєте, я б багато речей радив би перш ніж щось комусь передавати, просто подумати, наскільки це реально. Тому що виходять вже до того абсурдні чутки ходять, що ну, просто диву даюся. А взагалі сприймати це з посмішкою, з юмором. Тоді буде легше. Дійсно, чи робить щось, наприклад, обласна влада, аби унеможливити подібного роду провокації? І, власне, дійсно, можливо, трошки детальніше, що робить міська влада також, аби у місті все було спокійно? Ну, у нас в місті забезпечено постійне чергування між представниками правоохоронними органами, громадськими формуваннями. Ми постійно співпрацюємо з Службою безпеки. Тобто в нас повністю йде обмін інформації. Йде обмін інформації між міською владою і обласною владою. Ми постійно тримаємо руку на пульсі. Будь-які чутки, які до нас приходять, вони проходять зразу вже перевірку миттєво. При необхідності, як кажуть, ну, затримується, наприклад, машина на блокпостах, або виходять, перевіряються ті ж готелі, або житло, яке здається. Тобто ми контролюємо ситуацію.
Чи можна говорити про те, що дійсно у Вінниці, можливо, були зірвані якісь плани щодо провокацій, чи ні? Так, да, були зірвані. Були де в кого наміри по дестабілізації ситуації, ми їх зірвали. Навіть на сьогодні були деякі плани. Що ви там маєте на увазі, чи може детальніше? Я не хочу детальніше. Були зірвані деякі плани по, як кажуть, напруженню ситуації в місті Вінниці. Як співпрацюють, наприклад, між собою органи місцевої влади, правоохоронні органи і так само ті самі громадські формування, яких в нас от за останні кілька місяців доволі багато утворилося в місті? Ну, я можу сказати за місто Вінниці про те, що у нас постійно два рази в тиждень проводиться штаб, де ми розглядаємо ситуацію в місті, на якій є присутні представники всіх абсолютно силових структур, в тому числі представники громадських формувань, де постійний обмін інформації, прийняття рішень про те, як бути далі, де коригування певних дій, залежно від тої інформації, яку ми володіємо. Це в нас два рази в тиждень стабільно відбувається. У випадку необхідності ми можемо зібратися позачергово. Це з одного боку, з іншого боку, вся інформація замикається безпосередньо на мене. В мене є абсолютно наложені нормальні стосунки з усіма правоохоронними органами. Тим більше на мене запнуті різні аналітичні структури, які також можуть проаналізувати ситуацію, де також де аналізується інформація, яка в засобах масової інформації в інтернеті, і робиться певні відповідні висновки. І в залежності від того, що це за інформація, надаються команди про прийняття тих чи інших рішень. Може десь посилити, наприклад, якийсь певний, як кажуть, патруль, можливо, десь поставити чергування, можливо, десь додатково, як кажуть, щось, я б сказати, надати якусь певну інформацію ту ж, тим же громадянам, щоб вони знали. Тобто ми або повідомити якесь підприємство про те, що якась може бути потенційна загроза. Ось ми постійно, як кажуть, цим займаємося. Ну, це, як кажуть, лобову частину займає мого робочого часу, і тому питань. Проблем я не бачу. Люди, які хочуть допомогти, вони, можливо, так, принаймні, мінімізувати якісь провокації, в них є бажання, що їм робити, до кого звертатися, тобто, власне, цю енергію як правильно направити? Ну, якщо є інформація, то це вони можуть повідомляти, так як сказав, правоохоронні органи чергових. Якщо людина хоче, наприклад, вийти почергувати, це в нас є громадське формування, наприклад, в нас є цілодобова варта, вони можуть туди звернутися, безумовно, вони будуть перевірені, що це за люди, як там, щоб не було людей з судимістю, які виходять, наприклад, здійснювати чергування там таким чином. Вони можуть спільно, коли ми пройдуть перевірку, спільно з працівниками міліції проводити чергування, дивитися, щоб був порядок. Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо знову ж таки про цю інформаційну війну, якби плани, так би мовити, цих людей, які, можливо, намагаються порушити спокій Вінниці. Тобто, якщо згадати казку про сірого вовка, да, коли хлопчик двічі кричав, що сірий вовк, його приходили, йому допомагали. В третій раз вже ні. Тобто, як це робить для того, щоб коли в нас дійсно буде якась можлива провокація, люди належним чином не відреагували? Ну, ви розумієте, я би сказав трошки простіше. Знаєте, для того, що коли проводиться інформаційна війна, в першу чергу це намагається це залякати людей. Тому що коли людина залякана, потім її можна вже або ввести в стан паніки, або вивести на якісь певні дії. Це що стосується людей. Що стосується людей, які в нас відповідають за дотримання правопорядку, незалежно від того, яка ситуація, ми постійно тримаємо руку на пульсі. Тому, і хоч і проходять різні чутки, підтверджуються, не підтверджуються, ми не розслабляємося. Тому у нас подібних дій, як про те, що один раз залякали там, або там вже сказали другий, і ми потім не зреагували, у нас такого просто виключено. Ми постійно знаходимося, в робочому стані, кажуть, в бойовому стані, можна навіть так сказати. Знову ж таки, є ще такий важливий нюанс, як, наприклад, підтвердження тієї чи іншої інформації. Я як журналіст особисто знаю, що це дуже важливо. Але дійсно, навіть якщо телефонувати до органів міліції, не завжди вони нададуть оперативну, свіжу, правдиву інформацію, тому що їм теж потрібен деякий час на встановлення її дійсності. Людина почула якусь інформацію, щось десь, дитину відправляти в школу чи ні, куди дзвонити, куди звертатися, де можуть кваліфіковано сказати, це правда чи ні. Ну, дивіться так, дійсно на будь-яку інформацію необхідно провести перевірку. Якщо людина думає вести дитину в школу чи ні, то хотів би сказати одну дуже просту річ. Не вести в школу можна лише тоді, коли буде офіційне звернення або рішення органів місцевого самоврядування. Все інше – то лише чутки. Що стосується будь-якої інформації, то ми її перевіряємо по різним джерелам, а не лише з одного джерела. Чому? Тому що якщо з одного джерела, то інформація може бути викривлена. Тому помилки тут, як кажуть, мінімізовані. Але в першу чергу хотів би просто сказати одне. Якби була якась загроза, міська рада сама би повідомила про це людей. Якщо міська рада не повідомляє,
говорю про те, що у нас все спокійно, то будьте добрі. Спокійно себе почувайте, відпочивайте, кажу. Тому що задача міської ради – це в тому, щоб забезпечити нормальне життя у місті Вінниці. І ми докладемо всіх зусиль, щоб це забезпечити. І кажу, тим більше це особисто моя відповідальність. Ви говорите, все добре, все спокійно, все буде добре. Чи не боїтесь ви, можливо, дещо, так би мовити, занизити пильність людей занадто сильно? Ну, ви розумієте, є професіонали, які працюють в цьому напрямку, які постійно відслідковують ситуацію. І тому, кажуть, я не вірю в те, що їхню пильність можна буде приспати. Зрозуміло, дякую. Тож, у Вінниці все спокійно, про це говорить заступник Вінницького міського голови Володимир Слушинський. Сьогодні він наш гість. Отож, усю інформацію, яку ви отримуєте, перевіряйте. Головне, з розумом до неї підходьте. І найголовніше, не піддавайтеся в паніки. Я впевнена, все буде добре. Ще побачимось. До побачення.